Вітаю, слава Україні. На огляді відносна новинка від Трівіси. Ось така модель, називається Тритон. Чому так назвали, не знаю. Ну, щось, може, є тут таке земноводне, може, і немає, не знаю. Випускається в трьох варіантах. Ну, у мене тільки два. Я взяв свій світленький. Ось такий суперсвітлий. Спочатку думав, що це білий, але це такий світло-світло-сірий. G10 і мікарта синя. Покриття у них різниця в G10 Stonewash, мікарті сатін. От і вся різниця. Ще різниця у вагі. Вага G10 120 грам, мікарта 110 грам. Все, більше ніякої різниці тут немає. Так, рукоять мікарта G10. Плоска така цепка, гарна по периметру, таке фрезерування. Ну, я так розумію, так, дизайнерські ізиски, і щоб гарно було. Місце для кліпси, для лівшей, для шульги. Бекспейсер невеличкий, де-то на 1/5 частину з того ж матеріалу. В ньому ж отвір для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс стальна кліпса глибока. Такої гарної середньої жорсткості. Клен строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це такий суперуніверсальний ніж, відкривається трьома способами. Шпіньок отакий, трикутний, наворочений. За нього можна відкрити. Плавник, класичний фліпер. Теж відкриття. І фронт-фліпер. Є тут насічки, ну з ним трошечки незручно. Ну, мені було трошки незручно. Так, взагалі-то. Це, здається, найкращий спосіб. Замок. Лайнер-лок. Лайнер заходить практично повністю. Запас ще десь половину є. Лайнери облегшені по максимуму. Вагою вже казав. Це 120 і 110 грам смікарти. Баланс ідеальний. Як бачите, строго на підпальцевій хваті. Ну, такий достатньо зручний. Довгенький, величенький ножик. Зручним хватом. Любим. Так, лезо. Спуски прямі. Покриття сатін або Stonewash. Спуски високі від самого обуха. Товщина 3,6. Зведення взагалі ідеальне 0,3-0,4. Товщина рукояті 14,3 мм. Такі насічки, бачите, тут теж я не знаю для чого. Можливо, для супертонких робіт. Габаріти. Загальна довжина 220, майже 225, 224 мм. І довжина леза, да, теж майже 10 см, 98 мм. Отакий цікавий тритончик, достатньо великий, з таким модерновим дизайном. Але якісний, якість ідеальна, рекомендую.